добрий день. Сьогодні день блондинок. Як святкувати збираєтеся? Дякуємо, що ви нам сказали, ми не знали про це. Так що задумаємося, як нам сьогодні відсвяткувати. Ну, які будуть варіанти? Варіанти вдома. Ну, хотілося б, не знаю, гарно провести час в компанії хороших людей. Чи правда, що кажуть багато людей, що блондинки вони своєрідні, унікальні, чимось відрізняються від, наприклад, брюнеток? Ну, кожна людина унікальна по-своєму, так що не можемо сказати. Ну, що вони особливі, саме блондинки? А чому? А доведіть мені це. Кожна людина особлива по-своєму. Вони рибовості, це вже не грає того, що там всередині. Якось так. Дуже дякую.